Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 травня. Сьогодні у випуску. Трьох дітей, які потрапили у ДТП в Білорусі, на літаку доправили до Сум. Від палацу Голіцина до Софроніївського монастиря. В обласному центрі презентували сайт «Мандруємо Сумщиною». Унікальна освітня програма СНАУ. Голови ОТГ і працівники місцевих рад стають регіональними менеджерами. Майбутня професія у фарбах. Машинобудівники визначили переможців конкурсу дитячого малюнку. Трьох дітей, які потрапили у ДТП в Білорусі, літаком доправили до Сум із Бреста. Це хлопці, яких раніше не дозволяли транспортувати медики через важкий стан. Лікарі і рятувальники чекають на літак ДСНС. На борту троє хлопців, які потрапили у ДТП в Білорусі. Показники тиску, показники пульсу. Раді, що приїхали додому. Тобто всі дітки залишили? Одразу після приземлення хлопців оглядають лікарі. На счет три. Раз, два, снизу куда-нибудь. На тилки бирайте. Сторону сипите. Чуть-чуть выше. Выше, подтягивай. Отлично, что держу. Молодец. Я сейчас чуть-чуть подниму. Так нормально? Після цього трьома каретами швидкої їх везуть до обласної дитячої лікарні. Стан дітей є стабільно тяжким. Самое страшное уже позади. Впереди только окрепнуть. Много чего не помнит. После травмы. У нас теперь два дня рождения. Один на всех вместе с мальчишками. Лікування і реабілітацію вони проходитимуть із рештою сумських школярів, які потрапили у ДТП. Усі вони перебувають в обласній дитячій лікарні. Нагадаємо, смертельна ДТП у Білорусі сталася 13 травня. В аварію потрапили семеро дітей, які поверталися з поїздки до Польщі. Тоді миттєво помер 12-річний хлопчик. Оскільки злочин, пов'язаний з дорожньо-транспортною пригодою, вчинений на території Республіки Білорусі, то відповідно і кримінальне провадження, і відповідно суд буде відбуватися і на території Білорусі. Віртуальний тур до яблуні колонії, палацу Голіцина та 3D-прогулянка печерами Софроніївського монастиря. У Сумах презентували сайт «Мандруємо Сумщиною». Його розробила компанія Google Україна в рамках проєкту «Цифрове перетворення». Деталі у сюжеті. Побачити Шелехівське озеро з висоти пташиного польоту, роздивитися таємничий Софроніївський монастир та навіть спуститися до печери. На сайті «Мандруй Сумщиною» представлені найцікавіші туристичні об'єкти області. Крім якісних зображень, тут можна знайти інформацію про інфраструктуру, скласти власний маршрут та запросити у поїздку друзів. Над сайтом працювали місцеві експерти Google Україна. Ці місця можуть додаватися як і адміністраторами сайту, так і мандрівниками, які зареєструвалися і відповідно зібрали інформацію про кожне таке місце. Якщо ви звернете увагу на кожну таку фотографію, яка присвячена кожному місцю, ви побачите там або значок 360 градусів, це віртуальний тур, який прив'язаний до цього місця, і така умовна валіза з плюсиком. Це означає, що це місце можна додати в свою подорож. Крім цього, інформацію про Сумщину наповнили платформу «Еко-Юкрейн». Будь-який користувач Google може сфотографувати місце, де бачить екологічні порушення, а сайт автоматично направить звернення до місцевих органів влади. Розглядалася екологічна складова, де можна забезпечити швидкий, скажімо такий, дозвілевий доступ до виявлення проблеми і формування умов для того, щоб швидко вирішували процедурно. При цьому також приємно зазначити, що громадськість наша по напрямку створення умов для людей за межними вадами теж долучилося, бо відпрацьований був формат як квест, де і як можна створити умови для безперешкодного доступу людей з подібними можливостями. І також проведені були освітні заходи. Це семінари, тренінги, при тому були навіть довготривалі.
Сумщина – 12-та область, яка долучилась до проекту «Цифрове перетворення України». Ми хочемо, в першу чергу, показати, наскільки технології, наскільки ті речі нові, які пройшли наше життя за останні 5-7 років, скажімо так, можуть не краще змінити життя людей навколо, людей, громади, наскільки вони можуть ці технології впорядкувати, зробити кращим комунікацію між владою і громадськими організаціями, між активістами, наскільки технології можуть підвищити привабливість для туристів і показати, що саме є в Україні, в регіоні. Проект «Цифрове перетворення Сумщини» реалізує компанія Google Україна спільно з обласною адміністрацією. Цей проект він реалізовувався виключно за кошти компанії Google, тобто Сумська обласна державна адміністрація, платники податків Сумської області жодним чином ніяк не оплачували цей проект. І нам приємно, що Сумська область війшла в пріоритети завдяки нашій активній попередній роботі, війшла в пріоритет компанії Google і відбувся цей проект «Цифрове перетворення», але це ще тільки початок. Над створенням туристичного сайту працювали понад півроку і зупинятися не планують. Далі навчання для освітян, журналістів і громадських активістів, аби використовували нові інформаційні можливості у своїй роботі. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. У СНАУ дипломи магістрів отримали перші випускники програми регіонального менеджменту. 12 працівників органів місцевого самоврядування, селищних голів та голів ОТГ стали студентами пілотного освітнього курсу, який не має аналогів в Україні. Унікальність студентів у тому, що вони – працівники органів місцевого самоврядування, селищні та сільські голови, а також голови об'єднаних територіальних громад. Проект пілотний для України, а ініціював його саме на Сумщині. Сьогодні 12 магістрів отримують дипломи, над якими працювали півтора роки. Дають ваш диплом магістра, сертифікат магістра. І нехай всі знання та вміння, які ви отримали під час навчання в Сумському національному аграрному університеті, будуть корисні особисто вам та державі Україна. Аудентес, фортуна, юват, ви магістр. Це нам потрібно. Ми починаємо трошки нове життя в громадах. Якщо ми просто сиділи і чекали, що нам хтось щось принесе, то на даний час ми самі повинні це реалізовувати. Щоб це реалізовувати, ми повинні знати, як його написати, як його предоставити. Тобто дуже красиво зробити обгортку, щоб в нас повірили, щоб в нас вложили кошти і щоб ми розвивалися. Вони інноваційні такі проєкти. Вони несуть нові завдання і максимально вирішення проблем. Саме в умовах децентралізації країна потребує освічених менеджерів на місцях. Тому обласна влада спільно зі СНАУ підготували та реалізували проєкт із дистанційної підготовки фахівців. Ми цю освітню програму розробили відповідності до вимог обласної програми розвитку агропромислового комплексу сільських територій до 2020 року, саме в частині підготовки кадрів нової формації для агропромислового комплексу і сільських територій. Брак кадрів у селах і став поштовхом до розробки нової магістерської програми. Не вистачає тих людей, які вже в ногу з часом будуть йти відповідно в реформа. Тому от був запроваджений такий курс, і мені приємно, що ці от перші випускники наші за програмою регіональний менеджмент саме поїдуть в сільські території. Тому що наша область переважно сільськогосподарська, і, на мою думку, розвиток села ми маємо підтримати в першу чергу. Перш за все, це ті фахівці, які будуть опікуватися питаннями, пов'язаними із розробкою стратегій, програм соціально-економічних, розвитку проєктів щодо залучення коштів як з бюджетів різних рівнів державного фонду регіонального розвитку, так і міжнародних грантових проєктів. Студенти прослухали курс із основ державного управління та менеджменту, спілкувалися із відомими українськими та іноземними лекторами і тепер знають, як налагодити роботу в громаді. Ви навчалися, будучи сьогодні практично функціональними ще і на своїх робочих місцях. Ви пройшли цю дорогу і сьогодні ви отримали шанс, ви отримали перепустку, дозвіл на зміни. Ніхто, крім вас, не зможе їх реалізувати комплексно. Необхідність програми доводить і кількість бажаючих здобути освіту. На цей рік університет набрав удвічі більше студентів – 25 майбутніх магістрів. А з наступного року на навчання запросять жителів інших областей України. Тоня Бурзеленко, Валерій Коваленко, АТВ.
Дизайнери одягу, вчителі, ветеринари, дантисти і ковалі. Діти сумських машинобудівників фантазували, яким буде їхнє майбутнє. «Коли я виросту», таку назву отримав цьогорічний конкурс дитячого малюнку. Соціальний проєкт на підприємстві проходить вже вдев'яте і є одним із найпопулярніших. На церемонії нагородження юних заводських Пікассо і Рембрандтів, приуроченої до Дня захисту дітей, побувала і наша знімальна група. Місце зустрічі біля яскравого пано з малюнками. На ньому діти шукають свої роботи та з гордістю демонструють їх на широкий загал. Майже 150 шедеврів – такою кількістю порадував теперішній конкурс малюнка, який сумський НВО щорічно проводить серед дітей своїх працівників. Вона в нас дуже любить малювати. Так, творча дитина, полюбляє малювати. І було і для нас цікаво, і для дитини. Яким бачать своє доросле життя, діти зображують на власних малюнках. Я хотіла стати приютом. Тому що я люблю животних. Показують то, ким я буду в будущому. Просто я люблю шити і придумувати дизайн одежди. У мене 4 мечти, можна сказати 5. Я хожу на танці і раніше співала. Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться. Заховалась сонце не відшукати. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. І справді цим дітям сумувати ніколи. Окрім живопису, Тимофій Івженко захоплюється фріфайтом і вже показує гідні результати, чим неабияк тішить маму. Він чемпіон України і в прошлом году, і в этом году защитил титул і віце-чемпіон. І для нього рисування это отдушина. Він сидиться тихонечко, рисує. У нього маса фантазій. Завжди він такий поглощений в це діло. Із творчим завданням діти впорались на відмінно, а тому вибір переможців журі, як завжди, дається нелегко. Малыши, как всегда, удивляют. Талантливо и по-детски искренне. Так что определение лидеров – непростая миссия для судей, которая всегда превращается в настоящую дискуссию. Ни один из конкурсантов у нас не остался без подарка. Предприятие подготовило для детей наборы для творчества развивающие и наборы сладостей. А также у нас, как всегда, не три обычных победителя, а целых 11. И каждый из них получит дополнительные подарки. Мить тріумфу і радості. По черзі призери-переможці підіймаються на п'єдестал за заслуженими нагородами. Титул народного улюбленця за рішенням трудового колективу дістався 9-річній Юлії Пащенко. А роботу Марійки Нікоденко стоматолог відзначили за оригінальність мистецького рішення. І хоча бажання у дітей сумських машинобудівників різні, від вчителя-програміста до підкорювача космосу і електромонтера, мають одну на всіх мрію – успішне майбутнє. Очень приятно, что помимо других профессий, таких популярных, как врач, как художник, как там, артист, все-таки были ряд работ, где дети мечтают стать машиностроителем. Мы понимаем, что в этих детях, в детях наших работников, как раз и будущее нашего предприятия. Сприятимуть розвитку юних талантів у Сумському НВО й надалі. Власне, на підприємстві вже розпочався наступний соціальний проєкт, орієнтований на дітей заводчан. Хто знає, який? І моя сім'я. Молодець. Тому ми приглашаємо всіх вас. Написавши цікаву історію про власну родину, маленькі письменники поборяться за чудовий відпочинок для себе і своєї сім'ї цього літа. На узбережжі Азовського моря, на базі «Сонячна галявина» або ж у таборі «Чайка». Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Новенька футбольна форма, м'ячі та солодкий сюрприз. Так із закінченням сезону привітали футболістів ДЮСШ «Суми» «Аграрії». Партійці переконані, масовий спорт – це здоров'я нації, а отже, її майбутнє. У відділенні футболу КДЮ США «Суми» випускний. З тренерами та школою, яка допомогла виховати волю, характер, витривалість, прощаються хлопці 2001-2002 років народження. Прозанімався я з цією командою 10 років. Чесно, самі яркі це були, звісно, побіди. Помню, як віддихали з командою в лагері. Звісно, був один раз, але відпочинок добре заповнився. Для Юрія Іванова, тренера з понад 20-річним стажем, це вже третій випуск. З гордістю розповідає про своїх вихованців, яким йти у великий футбол. Цей сезон у нас склався поначалу не дуже удачно, закрили ми двома побідами, тому завершили на, будемо говорити, на хорошій ноті.
Уроки спортивної школи мають допомогти у дорослому житті. Принаймні, цього бажають гості, представники аграрної партії, які завжди підтримують масові види спорту. Я уверен, що в ближайше время серед них будуть обов'язково достойні приємники нашого Олега Гусєва, який теж родом і починав грати, і Степановки. У нас в Степановці в настоящее время грають дві команди «Хлебодара». Ми підтримуємо ветеранський футбол. Зимою в чемпіонаті міні-футболу міста Суми серед ветеранів грала теж дві команди. На зміну випускникам йде нове покоління. Десятирічні хлопці лише починають свою спортивну кар'єру. Ми їздили тільки в один город, в Куп'янськ. Ми на барсах, ну, кілька разів побіждали в різних соревнованнях. Це моє найкраще хобі. Спортсменів, які йдуть у великий спорт, аби прославляти нашу країну, треба лише підтримати, говорять аграрії. Від партійців юним футболістам форма, м'ячі та солодкий сюрприз. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Яскравий концерт за участі талановитих дітей та їх вихователів. Сумський обласний науково-методичний центр культури і мистецтва представив у театрі імені Щепкіна свій творчий звіт. Вражати, дивувати починають одразу на вході до театру. Там гостей зустрічає красуня Мім. Серед запрошених на захід – колеги із Глухова, Краснопілля, Лебедина і Білопілля. Ми співпрацюємо з науково-методичним центром. І дуже мали велике бажання побувати на цьому заході. Чим подобається? Бо там працює така згуртована креативна команда, яка нам надає завжди допомогу в будь-яких питаннях, ми звертаємося до них. Організація культурних заходів, серед яких обласні і міжнародні фестивалі, огляд творчості клубів, методична допомога будинкам культури. У квітні вони демонстрували свій науково-методичний потенціал, тепер творчий. У нас всі, як то кажуть, граючий тренер. Да? Тобто сьогодні на сцені, починаючи з мене, директора, який буде співати, керівники колективів, вони будуть грати, співати, танцювати. І, тобто такі симбіоз людей, які вміють все, які вміють робити свято, створювати свято і робити таку подію цікаву. От сьогодні ми хочемо це довести і показати. Талановитих дітей виховують талановиті педагоги. Сьогодні вони разом виходять на сцену. За останні роки у центрі відродився фольклорний гурт «Толока». З'явилося чимало нових колективів. Молодіжна театральна студія «Трафарет», народна студія естрадного вокалу і танцювальна родина «Живчик». Живчик у кожного серці. Колектив «Живчик» – це не тільки колектив, а й справжня родина. Нас виховують наші педагоги та тренера. Ми побували в багато яких місцях, наприклад, в Києві, в Глухові, в Миргороді та багато куди ми їздили, на моря ми їздили, в Очаков. Батьки малечі зізнаються, діти від гуртків центру в захваті. Ми ходимо в год, у мене двоє діток, які займаються в цьому колективі. Преподаватели віддають себе повністю, все для дітей. Виступлення у нас постійно, конкурси у нас постійно, займаємо перші і вторі місця, призові всі. Дітям дуже подобається, вони кажуть, що мамочка, нам дуже подобається виходити на сцену. Вечір творчості і привітань. Управління культури дякує обласному науково-методичному центру за навчання працівників клубів області. Разом з центром управління культури втілює різноманітні культурно-мистецькі проекти, фестивалі, конкурси, свята. І головне, що центр працює над креативним втіленням своїх програм. І дуже важливо, щоб не тільки теорію, а й на практиці побачити, наскільки колектив сьогодні потужний. Яскраві виступи тривають кілька годин. У кожен вкладено чимало творчих зусиль. Інакше не вміють, що й доводить творчий звіт. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.